5 мільйонів гривень виділили австрійські донори на облаштування прихистку в Петрикові. Які там умови? Видання шрифтом Брайля та з аудіоверсією презентували у Зборові. Рахували дні. Працівники краєзнавчого музею в Заліссях досліджують малюнки повстанців у Катівні. Прихисток для переселенців, які покинули свої домівки, облаштував тернопільський благодійний фонд «Карітас». У ній з кімнат з трьома друзями вже живе Олексій Шлакадьов. Чоловік приїхав з міста Часів Яр Бахмутського району. Тут облаштовує свій побут. Це моя кімната. Тут я примінно живу поки. Це ліжко моє. Тут відпочиваю. Жалко все, звісно. Будинок жалко. Ну а що тепер, як туди вертатися? І до чого? Приїдеш там в пустир. Тим більше я тоді як їздив, я ж говорю, я Бахмут бачив, там нема нічого живого. Також тут живе сім'я Горин з Херсона. Кажуть, переїхали сюди 21 серпня. Нам предложили сюди. Умови дуже гарні, бетові. Дуже і ванна, душова, і ну, все тут. Дуже приємні наші, які нас приймали, дуже добре відносяться душевно. Тут знайомимося з людьми, теж хороші люди, теж так же, як і ми. Прихисток розрахований на переселенців віком від 60 років. Тут можуть проживати 40 людей. Приміщення, в якому житимуть люди – колишній дитячий будинок, розповів директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Загальна площа цього будинку складає 635 квадратних метрів. Це є перший поверх, де є розміщена якраз їдальня. Також ми на першому поверсі розмістили інклюзивну кімнату, де можуть перебувати люди з інвалідністю. На другому поверсі є 4 кімнати і на третьому поверсі 3 кімнати. Отже, кімнати в нас є різної категорії, де можуть проживати двоє людей, де проживає троє людей і де проживає четверо. У приміщенні відремонтували опалення, стіни та придбали нову побутову техніку. Зараз ще ремонтують четвертий поверх, каже менеджерка цього проєкту «Карітасу України» Ольга Вересюк. За її словами, на облаштування витратили приблизно 5 мільйонів гривень. Це гроші австрійських донорів. Виникла ця ідея, щоб мати змогу тим людям, які захочуть поїхати і будуть мати таку нагоду, надати це житло на певний період. І щоб також це не було тільки житло, а також і допомога соціальних працівників у облаштуванні їхнього звичайного побуту, який ми всі маємо. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. У Зборівській загальноосвітній школі номер 1 презентували інклюзивну книгу «Королівство рафінованого сміху». Під час заходу школярі спробували слухати фільм, читати книги або хоча б налити води у склянку із закритими очима. Це новий досвід, каже десятикласник Віталій Буховський. Раніше на таких заходах я ніколи не бував, але зараз стало справді дуже цікаво, як живуть незрячі люди, як вони дивляться фільми, як вони живуть повсякденним життям, і дуже сильно сподобалося. Чесно, було дуже цікаво і подивитися фільм, і прийняти участь, зрозуміти, як це все відбувається. Автор книги «Королівство рафінованого сміху», педагог Зборівської школи Роман Росіцький, каже, це фантастично-шпигунський роман для підлітків. Отака трошки антиутопічна історія, але весела, яка закінчується добре. Це історія, яка десь почалася років 2-3 тому, не пам'ятаю. До мене пан Ярослав подзвонив і сказав, ми хочемо вашу книжку шрифтом Брайля зробити. Скажу, то, будь ласка. Керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко каже, ідея адаптувати книгу прийшла одразу після прочитання. Нам дуже сподобалася книжка, ми її читали. Ну, читали мої колеги зрячі, звичайно. І для того, щоб незрячі діти і підлітки могли цю книжку прочитати, відповідно, ми її адаптували двоступенево. Тобто ми друкували шрифтом Брайля і озвучили, але дуже специфічно, у ролях. До озвучення книг у ресурсному центрі залучають 30 незрячих дітей, каже Оксана Потимко. Аудіозапис книги можна прослухати, перейшовши за посиланням на QR-коді. Впродовж 6 років озвучує книги та навчає цьому незрячих дітей вокаліст пікардійської терції Ярослав Нудик. Каже, робить це як волонтер. Ми практично єдині в Європі, що ми записуємо аудіокниги в ролях. А ми залучаємо до запису аудіокниг незрячих, тотально незрячих дітей.
зі всієї України. Я їм читаю, вони запам'ятовують і відтворюють з належними інтонаціями властиво все те. Ну, це дуже важка праця. Один примірник видання для зрячих – це три томи тієї ж книги шрифтом Брайля, каже Оксана Потимко. Це друге видання тиражем 30 примірників. Собівартість адаптованої книги становить 2,5 тисячі гривень. Малюнки друкують на спеціальному термопапері. Для того, щоб створювати такі видання, залучають спонсорів. Тому незрячі діти отримують такі книги безкоштовно. Усі видання кольорові, каже Ярослав Нудик. Це для того, щоб тотально незрячі діти абсолютно не відрізнялися від зрячих дітей, котрі читають гарні кольорові книжки. Книги, надруковані у ресурсному центрі, читають незрячі діти з усіх регіонів України та за кордоном – у Литві, Австрії та Польщі, каже Оксана Потимко. За її словами, з початком повномасштабної війни інтерес до адаптованих видань в Україні зріс. Все пояснюється дуже просто. Часті повітряні тривоги. Діти сидять, ну і дорослі, так, сидять в укриттях, в бомбосховищах, а там чимось потрібно зайнятися. І ти можеш читати книгу. За минулий рік видали 5 тисяч книжок для незрячих, каже керівниця центру. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Артилерійські снаряди, протипіхотні та протитанкові міни, касетні боєприпаси знаходять і вивозять до окупованих територій спеціалісти вибухотехніки Нацполіції Тернопільської області. Начальник вибухотехнічної служби Ігор Васьків розповідає, уже другий рік вони розміновують українські землі в складі зведеного загону вибухотехнічної служби Нацполіції. На даний час ми проводимо розмінування сільськогосподарського поля, яке було під час окупації заміновано окупантом. На ньому було встановлено як протипіхотні, так і протитанкові міни. Складність робот полягає в тому, що, як видно, висока суха трава. Ігор Васьків каже, вибухонебезпечні предмети закладені хаотично, що ускладнює роботу фахівців. Ми зараз знаходимося в одній із камер Залошцівської тюрми, яка діяла від 40-х аж по 60-ті роки. Тут десятки було замордованих, закатованих людей у НУПА, і родичів, і багато інших, і які були тут, утримувались, арештовувались, тут розстрілювали їх, і, до речі, їх тіла так і не знайдені. Коли працівники музею прибирали та проводили ремонт в камерах колишньої Залозецької в'язниці, знайшли на стінах написи, розповідає директор місцевого краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Тут було дуже багато сміття в радянський період, вони були закриті, використовувались по-різному, як склад, як овочосховище, лікарні. В процесі оцих ремонтних робіт ми відчищали стіни у пошуках різних слідів. Ось ці фрагменти штукатурок – це оригінальні давні штукатурки. І ось під час оцих от якраз вичищення, тобто знімання оцього пізнішого нашарування, нами були знайдені графіті в'язнів цієї тюрми. Ось тут графіті, де хтось із в'язнів, який тут був, рахував кількість днів. Але цікаво так, що ці дні він рахував групками по три і закреслював. В камері є також написи, які працівники музею поки прочитати не можуть. От якісь літери ми можемо бачити вишкрябані на старих штукатурках. Ось тут, ось літера А. Є. І ці всі написи ми зараз поки що не чіпаємо, оскільки їх треба одразу їх консервувати, щоб вони не обсипалися. Також на стіні камери Василь Ільчишин показує отвори, які можуть бути слідами від куль. Від пострілів. Ну, невідомо. Ми маємо тільки інформацію, що багато хто з в'язнів був розстріляний, а де їх розстрілювали, звичайно, що в підвалах, щоб приховати оці вистріли, звуки. Зверху був районний відділ КДБ НКВС, а в підвалах – три камери. Директор музею показує тюремні двері, які залишилися з того часу. Двері тюремні від камери, які були оббиті бляхою із середини, щоб в'язні не могли їх відкрити. Тут маленьке віконечко, і крім того, ці двері ще закривалися іззовні двома такими металевими засувами. Краєзнавець Михайло Горішний більше 10 років досліджує з архівів кримінальні справи в'язнів Залозецької тюрми.
Він каже, в цьому приміщенні на допитах та тортурах перебували переважно зв'язкові УПА, а також їхні симпатики. Бо, власне, повстанці рідко попадали живими в руки му**. І тому, коли привозили вбитих повстанців із полів, з лісів, зі сіл навколишніх, то їхні тіла виставляли на показ під будинком МДБ для того, щоб настрашити людей. Краєзнавець розповів про одного з в'язнів цієї тюрми. У 1945 році було заарештовано молодого чоловіка із села Мильно Луцишина Миколу. Заарештовано лише за те, що він допоміг одного разу повстанцям продуктами. Його тут, у цих камерах, нещадно катували. Білизну, яку він передавав додому, вона була постійно в крові і порвана. Микола у цій тюрмі помер. Родичі довго шукали тіло, але так і не знайшли. В архіві СБУ краєзнавці знайшли понад 100 особових справ, які стосуються залізців, повідомив старший науковий співробітник Залозецького краєзнавчого музею Василь Ковбаса. Каже, наразі з них опрацювали 17. Залізці – це був такий центр, де і працював і ОУН УПА активно, і партизани працювали. І, тобто, тут відбувалось дуже багато важливих подій. Що робила спочатку німецька окупаційна влада, потім радянська окупаційна влада. І це такий буде урок на майбутнє. Ця колишня в'язниця буде частиною комплексу Залозецького краєзнавчого музею. Архівні справи планують дослідити до кінця цього року, розповів Василь Ковбаса. Оксана Максимлюк, Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина. У мене троє дітей. Старший Степан, син Назар і донечка Зорянка. Того я тут. З 2018 року на контракті. Ну і з 25 лютого вже в батальйоні. За фахом молодший сержант 105-ї бригади територіальної оборони є лісником і до війни працював у бізнесі, пов'язаному з лісом. Відтак і позивний отримав лісник. Чоловік каже, за півтора року повномасштабної війни служив у різних місцях. 11 місяців воював на Донеччині, зокрема на Солидарському напрямку. А мама хотіла, щоб я цими руцями грав на скрипці. О. А я цими руцями тримаю небо. І для мами теж. Все буде Україна. Лісник захищає Україну з 2018 року. Каже, найбільше на війні його вражає людяність українських військових. Ми з хлопцем сиділи в шанці. І після чергового прильоту міни він отримав поранення. Його поранило в обличчя і поранило в руку. Я наклав йому турнікет, перемотав лікоть. Та він вже сам не міг перейти. Мене контузило в той момент. Хлопці допомагали йому вийти з шанця. І він мені сказав два слова, які я потім аж зрозумів, і мені вони так до душі мене гріють до цього часу. Він подивився на мене і сказав: «Дякую вам». В такий момент йому тяжко було, його боліло. Він знайшов сили собі мені таки подякувати, хоча цього можна було не робити. Це, напевне, і є український дух. Це людяність. Лісник мріє про закінчення війни і перемогу. Жартома каже, що вже має плани, що найперше зробить, коли повернеться додому. Я хлопаки казав, що як приїду додому, скуплю по будівельних магазинах всі рискалі і втоплю їх в річці Нічлава. Бо я тут так накопався за 11 місяців, що я за ціле життя стільки не викопав землі. Україна і власна сім'я – те, що мотивує і додає сил продовжувати боротьбу далі, каже лісник. Мені одного разу дружина прислала твір моєї донечки, вона в 10 класі. І вони писали твір про свої мрії. І моя донечка написала одне, про що вона мріє, щоб її тато був з нею. Оце мене вражає. Оксана Максимлюк, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.